Масляна. Спокон віку наші предки проводжали зиму та зустрічали весну млинцями, різноманітними обрядами та народними гуляннями. Історики вперше побачили згадки про це у календарях ще 4 століття. А як нині дніпряни підтримують ці традиції? Дізнаємось просто зараз. На Масляна просто зібратися з сім'єю і добре провести час. З млинцями. З млинцями. А ми до вуха? Ні. Я не православна. Нажаримо блинців з маком, зі сметаною, з джемом. Будемо їсти. А ще які традиції знаєте? Спалювати чучело, але ми таке не робимо. З чим млинці будете їсти? З лососем і крем-сиром. Смачно? Так, дуже вкусно. Це ваша улюблена начинка? Ну так, згущенку я теж ще люблю дуже. Ми, як правило, особо сильно не празднуємо, але можемо по сусідам піти, пороздавати їм блінчики, у них блінчики позабирати, посидіти, пообщатися. Любі праздники – це повод зібратися з сім'єю і друзями, і провести хорошо время. Нет. Блинці будете їсти? Ну, блини там з ікрою, хто побагаче, хто бідніший, той може з варенням з якимось, з маслом, сметаною. Ні, блюда там, може, якісь українські, там, вареники з капустою, з картошкою. Та, напевно, з дружиною насмажимо млинців, там, з чим-небудь. І будемо куштувати вечором млинці. Яка улюблена начинка? А, напевно, це червона риба та ікра, але не знаю. А дружина сама буде смажити чи допомагатимете? Допомагатиму, обов'язково. Беру дві крашенки, беру ложку цукру, трошечки солі, молоко і трошки борошна. Все, розбавила, напекла і все. Це найкращі млинці такі? Найкращі. Знаємо, що млинці треба їсти. Та й все. Та їсте. Та їмо.